Подільська панорама до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. 10 палат на 25 пацієнтів. Реабілітаційне відділення для атовців відкрили в обласному госпіталі ветеранів війни. 8 тисяч за відстрочку. Працівника одного з військкоматів області затримали за підозрою в отриманні неправомірної вигоди. Гра з простими правилами. Перші в області змагання з питанку відбулися у Хмельницькому. Нове реабілітаційне відділення для учасників бойових дій відкрили сьогодні у Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни. 10 палат розраховані на 25 пацієнтів. Тут спеціалісти-реабілітологи допомагатимуть військовим відновити фізичне і психічне здоров'я. У відділенні встановили силові тренажери і спеціальне обладнання. Для цього з обласного бюджету виділили понад 4 мільйони гривень. Подробиці розповість Ірина Аріон. Світлі палати, спеціальні медичні ліжка і тренажери – так виглядає нове відділення у Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни. Впродовж 2 років на його ремонт та оснащення медичним обладнанням з обласного бюджету виділили майже 6 мільйонів гривень. Саме тут допомагатимуть учасникам АТО із захворюваннями опорно-рухового апарату і нервової системи, каже головний лікар закладу Оксана Бочкарьова. Фактично кожен демобілізований учасник АТО, близько 10 тисяч, він потребує реабілітаційної допомоги, медико-психологічної. Без виключень. На сьогодні ми вже достатньо забезпечені сучасним новим обладнанням і починаємо допомогу крок за кроком. Після поранення у серпні 2014-го лікувався за кордоном інструктор добровольчого батальйону «Азов» Віталій Галіцин. Чоловік розповідає, в Україні обладнання для реабілітації не вистачає, тому й привіз допомогу в госпіталь зі Сполучених Штатів Америки, де його оперували. Звідти приїхав із чотирилапим другом на прізвисько Расті. З ним я знайомий всього лише 2 місяці, але це вже є справжній друг, товариш по життю, це службова собака, або як у нас прийнято говорити, собака-поводирь. Я привіз також допомогу від нашої української громади в Сполучених Штатах Америки, безпосередньо Нью-Йорку, для цього реабілітаційного центру. Точно я не можу сказати, але за словами людей, які це робили, це якраз для реабілітації людей з вадами руху. Вестибулярна система Елінг-терапія, яка дотепер була лише у київській Феофанії, дозволить поставити на ноги хворих, прикутих до ліжка, каже завідувачка відділенням фізіотерапії Леся Корчик. В цій системі використовується нейрореабілітація, це тобто хворі повинні самі думати, що вони мають робити, тобто посилати імпульс до тої самої верхньої чи нижньої кінцівки і працювати. У новому відділенні працюватимуть 19 спеціалістів. Однак допомогти усім, хто зазнав поранень на сході, вони не зможуть, вважає невролог Михайло Марцвік, бо нове відділення розраховане на 25 ліжок, тоді як нині лише у неврології лікуються 30 учасників АТО. В основному це травми черепно-мозкові, в основному, деякі травми є периферичних нервів, спінальні травми, це лежачі хвори з пролежнями. Фізичну ваду можна підправити, а душевну дуже складно. Учасник бойових дій Руслан Войтюк у госпіталі лікується щорічно з 2010-го. Чоловік каже, для фізичної реабілітації іще потрібна спортзала. Тут в мене і дідусь лічився, ще ветеран війни, і батьки були, і тепер я лікуюсь, тепер син атошник. Дай Боже, що ще тут не лікувався. Спочатку бойових дій на сході в обласному госпіталі ветеранів війни пройшли лікування 1600 учасників АТО. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. Працівника одного із військкоматів області затримали при отриманні неправомірної вигоди. Як повідомив перший заступник керівника Шепетівської місцевої прокуратури Олександр Базан, при обшуку в офіцера виявили 8 тисяч гривень. Цю суму, за словами Олександра Базана, посадовець вимагав за відтермінування призову. Дану службову особу затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Проводяться першочергові слідчі дії. Вирішується питання про оголошення підозри та обрання запобіжного заходу. У разі доведення його вини йому загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком до 3 років з конфіскацією майна.
5 одиниць вогнепальної та арсенал пневматичної зброї виявили правоохоронці у квартирі хмельничанина. Про це повідомили у прес-службі Нацполіції області. Окрім цього, у помешканні знайшли 300 грамів подрібненого канабісу. Наявність арсеналу пневматики чоловік пояснив тим, що надає послуги з її ремонту. А от походження вогнепальної зброї роз'яснити не зміг. Хмельничанина затримали, йому інкримінують незаконне зберігання наркотичних засобів та незаконне поводження зі зброєю. Наразі вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. Інтерактивний стрілецький тир презентували в Національній академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Вартість мультимедійної системи – 400 тисяч гривень. Її придбали за кошти з бюджету міста Хмельницького. За словами ректора академії Олега Шинкарука, інтерактивний тир дозволить підвищити якість вогневої та тактичної підготовки курсантів і школярів обласного центру. Більше розкаже Світлана Поробок. Учні 10 класів прийшли на перший урок «Захист вітчизни» в Академію прикордонної служби. Денис Мельницький з 20-ї школи мріє стати курсантом цього військового вишу. Тому, каже, його цікавить тут усе. Я би хотів теж поступити, прагну до цього. Там, оце всякі полігони, типу, різні виїжджання кудись там. Мультимедійна система, каже товариш Дениса, нагадує комп'ютерну гру, в яку хлопці грали не раз, але взяти до рук справжню зброю – зовсім інші відчуття, каже Максим Грабчук. Віртуальні ігри – це коли ти тримаєш зброю в руках, зовсім інші відчуття. Віддача зброї – це все. Мультимедійна система, пояснює полковник Андрій Плеханов, знахідка для військових. Тир дозволяє моделювати ситуації, стріляти з місця в нерухому чи рухому мішень, влучати у ціль зі зміною положення стрільця чи мішені, з переміщенням осіб, працювати в складі підрозділу. І все це наполовину віртуально, бо стріляють тут із пістолетів українського виробництва, котрі звуться у прикордонників гумострілами. Та головне, каже полковник Андрій Плеханов, стрільці відпрацьовують тут правомірність застосування зброї. Мета застосування цього тиру полягає в навчанні слухачів академії застосуванню зброї в різних умовах та в різних тактичних при виконанні різних тактичних завдань. Тому і полягає суть використання тиру, що не просто мішенева обстановка, яка рухається, падає, а безпосередньо прикордонник приймає рішення стосовно правомірності застосування зброї, фізичної сили або спеціальних засобів. Інтерактивний тир, вважає підполковник Олег Кустинський, винахід саме на часі. В сучасних умовах, коли у нас дійсно на даний момент немає заводів щодо виготовлення боєприпасів, то він нам економить дуже великі кошти. Мультимедійний тир купили за кошти з міської казни. Коштує він 400 тисяч гривень. І таких систем, каже ректор академії Олег Шинкарук, в українській Держприкордонслужбі є всього три. На новому обладнанні регулярно вправлятимуться в стрільбі курсанти і офіцери академії та періодично допризовники. Для них у травні планують провести військово-патріотичні збори на базі навчального закладу. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. До інших тем маленьким українцям пропонують створити ілюстрацію до книжки Любомира Гузара. Її він написав наприкінці свого життя. Книжка називається «Гріхи і чесноти» та присвячена моральним якостям людини, розповіла телефоном керівник проєкту Оксана Климончук. Видання побачить світ у травні цьогоріч, і наразі в ньому бракує ілюстрацій, які б допомогли краще уявити певну рису людину. Саме їх і пропонують намалювати дітям. Можуть взяти участь діти до 16 років і надсилати в будь-якому доступному форматі на електронну адресу любомирбук@gmail.com. І в мене таке велике прохання, якщо хтось надсилає ці малюнки, телефонувати мені 050-312-89-15. Якщо в когось нема такого варіанта, як надіслати електронкою, то нехай телефонують, і ми тоді вже якось будемо вирішувати це питання. І потрібно проілюструвати такі чесноти, як нахабство, недружність, підкарство, байдужість, лінь, мудрість, щедрість. Приймаються малюнки до 30 квітня, але обов'язково зазначати вік, ім'я і прізвище. Автори малюнків, відібраних для ілюстрування книжки Блаженнішого Любомира «Гріхи і чесноти», отримують її у подарунок. Ви дивитеся «Подільську панораму» і зараз анонс її другої частини. Смерть на полігоні. Ігоря Ховенця, який загинув у пожежі на полігоні «Широкий лан», поховають у Ярмолинцях. Свідоме материнство. У Хмельницькому відбувся перший форум для батьків. Новини спорту. Визначено переможців юнацького чемпіонату області зі змішаних єдиноборств.
Тіло військового з Хмельниччини, який загинув вчора під час пожежі на полігоні «Широкий лан» у Миколаївській області, направили на судову медичну експертизу. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО Хмельницької області Наталія Дзекар. 21-річний Ігор Хованець, родом з Ярмолинець, нещодавно закінчив навчання у виші. У Збройних силах служив за контрактом. Вчився в Харківському юридичному закладі, напевно, Ярослава Мудрого. Освіта в нього була бакалавр, підписав контракт в 92-й механізованій бригаді і пішов воювати. Був призваний Харківським військоматом. Служив солдатом, механік-водій, Хованець Ігор Володимирович, 96-го року народження. За попередньою інформацією, 21-річного контрактника поховають у п'ятницю в Ярмолинцях. Нагадаю, вчора на полігоні «Широкий лан» на Миколаївщині загорівся намет, де перебували 15 бійців. Серед них і подолянин Ігор Хованець. Як розповів командир дивізіону Володимир Кот, боєць останнім вибігав із бліндажа. Наразі справою займається військова прокуратура Південного регіону України. За фактом необережного знищення або пошкодження військового майна, що заподіяло шкоду у великих розмірах, відкрито кримінальне провадження. Прес-служба обласного управління Служби безпеки України досі не прокоментувала ситуацію довкола корпорації «Сварог» у Шепетівці. Нагадаю, там сьогодні вранці заблокували офіс компанії. Через це працівники агрофірми не могли потрапити на роботу. Причини такого обмеження правоохоронці не пояснили, повідомило шепетівське видання день за днем. Протягом дня ми намагалися зв'язатися з прес-службою корпорації «Сварог». Додзвонитися вдалося після 18-ї години. У телефонній розмові прес-секретар корпорації сказала, що зараз розмовляти не може. Фестиваль «Батьківська» відбувся у Хмельницькому міському будинку культури. Свято організували активісти громадської організації «Світанок». Під час заходу відзначили переможниць у конкурсах «Вагітна року» та «Краса в очікуванні», а також нагородили кращих місцевих лікарів. Їх за допомогою онлайн-голосування обрали хмельницькі батьки. Більше про фестиваль «Батьківства» дивіться у нашому інформаційному випуску о 20:30. Вікіпедія запрошує усіх охочих взяти участь у конкурсі зі створення статей на тему «Культурна спадщина та видатні постаті краю». Його мета – наповнити онлайн-ресурс знаннями, які зберігаються і накопичуються у книгарнях. Писати статті для електронної енциклопедії подоляни зможуть в обласній науковій бібліотеці. Користувачі, які прийдуть, які мають бажання прийти і створювати статті, можуть скористатися документами, тобто книгами, науковими працями бібліотеки для того, щоб опрацювати матеріал і створити статтю. Наші фахівці мають певні знання роботи в онлайн-енциклопедії і будуть надавати консультації, методичну допомогу. Конкурс триватиме з 19 по 25 березня. Переможці отримують сертифікати інтернет-магазинів, дипломи та сувеніри. Перші в області змагання з питанку відбулися сьогодні у Хмельницькому. Поєдинки влаштували у двох школах обласного центру – 7 та 16 колегіумі. Питанк – це один із модулів, який доповнює уроки фізкультури. Його педагогам Хмельницького місяць тому презентував керівник руху «Junior Z» Олександр Педан. Більше про перший турнір з питанку розкаже моя колега Світлана Поробок. У старшокласниць 7-ї Хмельницької школи сьогодні перші змагання з питанком. Хлопці прийшли підтримати дівчат. Ми прийшли дівчат підтримати. Одну ігру виграли, другу проіграли. Питанк сподобався і дівчатам, і хлопцям, каже вчителька фізкультури Тетяна Романюк. Посмішки на обличчях, іскри в очах, а також саме цікаве, що ця гра дозволяє навіть дітям, які за станом здоров'я відносять до спецгрупи та звільнені, цю гру грати. І тут вони в нас чемпіони. Учениця 9 А-класу Валерія Загородня – відмінниця, в тім числі і з фізкультури. Спорт – це як частина мого життя, тому що у мене в сім'ї всі займаються спортом. Валерія каже, для неї питанк не може замінити фізкультуру, але може урізноманітнити уроки. А для однокласників, звільнених від фізичного виховання через стан здоров'я, питанк – можливість самостередитися, каже дівчина. У моєму класі є три дівчинки і один хлопчик. І вони теж грають в цю гру. І, до речі, в них найкраще це виходить. Питанк – гра з простими правилами. Перший гравець кидає маленьку кульку кашанет, а далі гравці почергово докидують до кашанета кулі. Чия найближче, той і виграв. Вчитель фізкультури В'ячеслав Мудрак каже, дітям питанк сподобався одразу. Ефект новизни він завжди
несе в собі якусь несподіванку, якусь надмірну цікавість навіть. Тому діти залюбки звертаються на перервах навіть в вільний час з проханням пограти трошки. Діти швидко засвоюють правила, каже голова обласної федерації питанку Павло Білецький. Ця гра, вона настільки проста і настільки весела, що в цю гру можуть навчитися дуже швидко і грати всі. Питанк як варіативний модуль може бути введений в навчальну програму, коли саме його оберуть діти, каже голова федерації. А вчитель фізкультури впевнений, питанку на його уроках та в позаурочний час бути. Діти його оберуть, тому що він підкупає доступністю, простотою, і досить таки азартний, цікавий вид. Голова федерації каже, у вересні плануються перші всеукраїнські змагання з питанку, і хмельницькі школярки мають шанс туди потрапити, коли доти опанують гру як слід. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Бронзу міжнародного боксерського турніру Фінляндії здобув хмельничанин Олексій Козилок. Третім спортсмен став серед учасників вагової категорії 56 кілограмів. Загалом зі змагань у фінському Тампері українці привезли 5 медалей. З них 3 срібла і 2 бронзи. Юнацький чемпіонат області зі змішаних єдиноборств зібрав юнаків кількох вікових груп, які займаються різними бойовими мистецтвами. Та, як стверджують тренери і судді, контактні види двобоїв схожі поміж собою. Тому, каже головний суддя Вадим Подрушняк, до числа переможців потрапили і вихованці спортивних клубів і секцій, де юнаки займаються карате, рукопашним боєм чи традиційним джиу-джитсу, розповідає Світлана Поробок. Десятирічний Ярослав Хрюпайло у ваговій категорії 36 кілограмів здобуває перемогу достроково в другому раунді. Я думав, що він виграє, ну я зрозумів, що треба не здаватися і далі битись. Щоб перемогти, спортсмен застосував до суперника один із двох дозволених на змаганнях больових прийомів. Рычаг локтя. Чи боляче це, хлопець знає з власного досвіду. Дуже. Ще один переможець, вазі 60 кілограмів, 14-річний Олександр Руднік, здобув перемогу над своїм одноклубником, з яким на кожному тренуванні має спаринги. Боєць запевняє, вже засвоїв, у чому запорука успіху. Головне, я вважаю, що не можна махлювати і поважати свого суперника. Поважати не означає поступатися, каже переможець цього бою. Олександр здолав свого суперника Івана Гершанікова теж больовим прийомом. Іван стверджує, було боляче, але саме за цю реалістичність він і обрав змішані бої. Так, дуже неприємне відчуття, але в цілому нормально. Не перший раз мені цей прийом, я його пропускаю, але то таке. Головний суддя змагань Вадим Подрушняк пояснює, змішані бої – не бої без правил. А в правилах для учасників до 15 років більше обмежень, ніж дозволів. До 15 років там заборонені задушливі прийоми і больові прийоми дозволені лише на руку. Це важіль, ліктя і ущемлення ахілового сухожилку – це на больовий на ногу. Серед вихованців Олександра Руднєва, тренера хмельницького клубу із традиційного джиу-джитсу, на цих змаганнях теж були переможці і призери. Тренер каже, його вихованці виступають на змаганнях успішно, бо їхні бойові мистецтва споріднені. Традиційне японське джиу-джитсу, воно включає в себе удари руками і ногами, китки в стійці і боротьба в партері з бойовими прийомами. Тож, насправді, максимально наближено до змішаних єдиноборств. Головний суддя чемпіонату Вадим Подрушняк стверджує, на змаганнях не техніка головне. Не так техніка, як воля до перемоги і снага, щоб виграти поєдинок. Переможці і призери визначалися в кожній ваговій та віковій групі. Та тренери кажуть, хто не увійшов до числа нагороджених, отримав досвід та удосконалив техніку. Світлана Поробок, Володимир Саприкін, новини Поділля Центр. Це остання новина випуску. Ми дякуємо вам за увагу.